Заняття з тактичної медицини проводили в лісі. Військові змоделювали ймовірний поєдинок з ворогом, в результаті якого троє мали отримати поранення. Граната! Граната! Далі два військові накладали кровоспинні джгути самостійно, а третьому допомагав побратим. Інструктори з бойової підготовки Тетяна та Степан Андрійович вчили військових, як правильно накладати кровоспинний джгут, який називають турнікет, та як доставити пораненого в безпечне місце. Тетяна показала, як правильно надавати медичну допомогу на полі бою. За її словами, до пораненого треба наближатися, лежачи на ліктях, щоб не бути мішенню для ворога. Розвертаємо його до себе, оглядаємо його на предмет кровотечі, розвертаємо його таким чином, щоб ми захищалися його бронежилетом. І працюємо максимально, понизивши свій силует, тобто голова наша завжди знаходиться нижче. Якщо в нього поранена нижня кінцівка, ми підтягнули до себе і накладаємо турнікет. Турнікет накладається максимально високо на одяг, тому що нам не видно, де конкретно є місце поранення. Затягаємо максимально туго перший тур і крутимо вороточком. Крутимо вороточком до повної зупинки кровотечі. Зафіксували стрічку тайм. По можливості фіксуємо час накладання турнікет на оцій біленькій стрічці тайм. Після цього, якщо евакуація пораненого можлива, його забирають у безпечне місце. Якщо евакуація неможлива, шукаємо йому безпечне місце і переводимо його в стабільне бокове положення. Одна ручка фіксує у нас шию, обов'язково інша ручка знаходиться тут і ця ніжка знаходиться тут. Якщо він втратить свідомість, то він у нас, бачите, не завалюється ні на живіт, ні розвертається на спину і буде абсолютно безпечно деякий період часу лежати для того, щоб ми трошечки краще спланували його евакуацію в безпечну зону. Використовувати турнікети для зупинки кровотечі вчили військових, бо кожного вони є в індивідуальній аптеці по дві штуки, розповів інструктор Степан Андрійович. Це його бойове ім'я, яке отримав, коли брав участь у антитерористичній операції на сході України у 2015 році. Має бути нозофарингеальна трубка. Військовослужбовець втрачає свідомість на полі бою, і для того, щоб в нього була прохідність дихальних шляхів, ми використовуємо нозофарингеальну трубку. Оклюзійні наліпки. Мокра, брудна поверхня, вона липне, плюс 40, мінус 40. І тим самим ми ефективно можемо закрити проникаючі поранення легень. Також в індивідуальній аптеці військового є бандаж, кровоспинні засоби, рукавички та травматичні ножиці. Вони тупі, і якщо я проводжу по тілу військовослужбовця, я його не пораню. Вони є достатньо міцні, в них є ребра жорсткості, вони не демаскують бійця, вони зеленого або чорного кольорів. І вони настільки міцні, що вони розрізають берці, розрізають розгрузки, ремені і достатньо міцну цупку форму військовослужбовця. Проста косинка для того, щоб імобілізувати поранену верхню кінцівку, так звані такі ситка для того, щоб можна було захистити поранене око, індивідуальні картки пораненого. Тут є вся інформація про те, де і який тип ушкодження, який час в зоні тактичного укриття перед евакуацією. Військовослужбовці мають вміти це заповнювати. Це допомагає нам знати, хто, який тип ушкоджень, коли він отримав їх. За словами Степана Андрійовича, у військового медика є розширена аптечка з медикаментами, а у бійця-рятувальника велика, у якій переносять тверді ноші для важкопоранених та кілька комплектів всього, що є у індивідуальній аптечці. Тривале навчання з тактичної медицини близько 2 годин. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.